районна військова адміністрація співпрацює із родиною Пахлюків вже дуже давно, навіть до введення воєнного стану. А от саме під час введення воєнного стану підприємство, яке розташовано в Смілі, воно дійсно поставило плече як районній військовій адміністрації, так всім формуванням військовим, які потребували цього абсолютно не тільки нашим місцевим, а й по всій території України. Ви думаєте, саме додасть і міська влада, що є, що дійсно сказати за вас. По-перше, з чого ми почали спочатку, це були бронежилети. Це мало хто знає, да, ми не казали про це на камеру. Бронежилети, які виготовлювалися на підприємстві ТОВ «Kent and Ever». Це були перші, вони були тут і проєктовані, вони були пробні, але це те, що було дуже необхідно, і навіть ваші виготовлені бронежилети направлялися через військову районну адміністрацію, обласні, і область направляла їх на передову. Це щиро дякую. Ви допомагали розгрузками. І зрозуміло, що основне по вашому профілю – це головні прибори і все інше. Ви забезпечуєте, даєте на безкоштовній основі, я про це теж знаю. Я вам щиро за це дякую. За ваш такий сімейний тандем, сімейний підряд. Це пан Микола Миколаєвич, це Ольга Михайлівна, це дві доньки, це Анна і Яся. Щиро дякую від імені всього Черкаського району. І зараз наступне. Ви передаєте транспортний засіб, який от позаду нас. Ви бачите, військові з нами, вони вже його оглянули, підготували. Це необхідно для того, щоб ця автівка вона могла слугувати на передовій нашим захисникам. Щиро вам теж за це дякую. Хлопці, я думаю, ви задоволені, ви оглянули, і це саме те, що потрібно. Скажіть. Так, додати нема чого, тільки одне велика-велика вдячність, тому що на сьогоднішній день це дуже-дуже велика потреба. Ще раз вам велика вдячність. Дякую. Ну, я, користуючись нагодою, хочу теж подякувати нашим Збройним силам, бо ми не втомлюємося їм дякувати. Це наші захисники. Будь ласка, повертайтеся якнайшвидше з перемогою. Я від міста також хотів би подякувати родині Пахлюків. Ми знайомі дуже-дуже давно. Мені ще до того, як я став міським головою, знав багато років. Тому я щиро дякую родині, що у нас такий є бізнес на території міста, бізнес, який допомагає. Без вимог, без якихось, а чисто ініціатива людей. Ми буквально що тиждень тому назад дякували, подякували Михайлівні на сесії міської ради. Я казав, що у нас буде наступна акція, тому я дякую за цей автомобіль, який буде переданий Збройним силам України, який буде слугувати. Я дякую за тісну співпрацю. Хотів би також виокремити і головні убори для внутрішньопереміщених осіб, і головні убори для наших працівників комунальних підприємств. Підприємство завжди надає допомогу безоплатно, безкоштовно. Ну і, звичайно, перші дні війни, як казала Валерія Олегівна, це перші бронежилети, які були виготовлені для смілян, і, зокрема, в місті Сміла, були виготовлені саме родиною Пахлюків, торгової марки «Кентаво». Тому щира подяка, звичайно, Збройним силам України. Мені дуже приємно, що є такі соціально орієнтовані підприємці на території міста. Дай Бог розвитку цьому виробництву, яке знаходиться на території міста Сміла. Звичайно, ми вдячні, що це підприємство зареєстровано в місті, сплачує податки в місто, виробництво наше в місті, і тільки вам розвитку і процвітання. Ми допомагаємо, чим можемо. Це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб якнайшвидше була перемога. Хай це буде невеликий вклад в таку спільну працю. Ну, хочеться, щоб це все було чим швидше, щоб все це закінчилось, всі цього прагнуть, і ми цього прагнемо. І таким чином, і другим чином ми стараємося допомогти. Особливо вам низький уклін за те, що ви робите, що захищаєте нас всіх. А скажіть, будь ласка, от ви презентували транспортний засіб, він вам багато років служив вірою і правдою, в якому стані він? Він відпрацював вірою і правдою, він безотказний і працював. І працює, ми його вирішили задонатити. Задонатити, да, по-новому ще скажуть. От. Він працює на 100%, він підготовлений, він на ходу, ніколи проблем не було. І я думаю, він свою, скажімо, частину внесе в общу справу.